Український національний музей міста Чикаго завжди манить відвідувачів цікавими виставками та літературними вечорами. Музейну осінь 2009 року розпочала презентація робіт українсько-болгарського акварелліста Олександра Телалима. Good evening, honored guests, ladies and gentlemen. Виставку відкрила віце-президент закладу пані Лідія Ткачук, яка відзначила найважливіші здобутки музею у розвитку української культури. A museum which we are very proud of. Home to many artifacts, including those related to traditional folk arts, agricultural tools, musical instruments, trophies, a collection of permanent artwork, religious, numismatic, and military collections. Так, зокрема, вона розповіла, що колекція Українського національного музею містить вироби українського народного мистецтва, музичні інструменти, історичні та літературні документи, архіви, які розповідають про історію України та української громади в діаспорі, а саме в місті Чикаго. Especially those here in Chicago. This evening we are delighted to present watercolors by Alexander Telalim. Пані Лідія Ткачук коротко описала життєвий та творчий шлях митця. Alexander Telalim, a Ukrainian-Bulgarian, was born in... Народжений в Україні, Олександр Телалим здобуває ступінь бакалавра в Одесі, пізніше переїжджає до Болгарії, де здобуває магістра у школі мистецтв міста Софії. Творчий доробок акварелліста – 50 виставок у різних країнах Європи, Японії та Сполучених Штатів Америки. Сьогодні маємо шану вітати вперше в Америці шановного митця Олександра Телалима, познайомитись з ним та його творчою роботою. Кольоритні акварелі, лагідні, пливучі. Тож розглядайтесь і утішайтесь. Він є яскравим сучасником української культури, яку наповнює своїм неповторним талантом поза межами України. Пані Климчак дала високу оцінку акварелям Олександра Телалима. Вона звернула увагу на неоднозначність сюжетів творів, на філософію митця, його мислення та особливий спосіб поєднання реального та метафізичного у його роботах. Олександр Телалим належить до митців, яким вдається створити на картинах окремий світ, що живе власним життям. Мовчання, що приходить перед його творами, це глибоке очікування, що готує нас до чогось більшого. І згодом ми продовжуємо думку, розпочату автором. Мова його акварельного простору зрозуміла і легка, як вітер з рідної землі. Усвідомлюючи покликання бути виразником настроїв сучасного покоління, Олександр звертається до написання неоднозначних за мистецьким задумом і змістом малярських сюжетів. Зверніть увагу на назви творів: «Математика почуттів», «Лабіринти долі», «Перехід», «Перша зірка», «Як птахи у небі». У них особисті тлумачення істинних цінностей життя. Філософія його мислення поєднує дійсне та уявне, метафізичне та реальне. Послуговуючись широкими можливостями техніки акварельного письма, художник щоразу вдається до колірних та композиційних асоціацій, і образотворчість Телалима заспокійливо врівноважена. Обриси живописно-пластичних форм розмиваються, розчиняються в стихії кольору, який під руками майстра набуває особливої вишуканості. І ми можемо сміливо говорити про добу творчої зрілості митця, адже у нього за плечима понад 50 персональних та особистих виставок. Його роботами захоплювалися в Іспанії і в Японії, в Німеччині і Франції. А у рідному селі Владичень на Одещині та у місті дитинства Ізмаїлі з радістю сьогодні зустрічають вже свого знаменитого земляка. Tonight we are privileged to see an extensive collection of his distinctive watercolors. Із привітальним словом виступив добрий приятель та творчий побратим Олександра Телалима, професор при Іллінойському інституті мистецтв Чикаго, пан Василин Васевський. Він зазначив, що українська громада Чикаго має чудову нагоду помилуватися колекцією видатного акварелліста, в якій оригінально поєдналися поезія, кохання, краса та містика. Співпрацюючи з Олександром Телалимом із 1996 року, професор Васевський завжди захоплювався його рідкісним та правдивим талантом, а також унікальністю його світобачення.
At the end, I would like to thank the Ukrainian Museum, especially to Mrs. Maria Klimchak and Mr. Yaroslav Hankevich for their support and help, and to all of you for coming tonight. Good luck to Alexander and his show. Дякуємо і благодаря ви. Мені дуже приємно, що я маю змогу представити вам мої роботи і познайомитися з вами. На завершення до присутніх звернувся автор творів, акварелліст Олександр Талалим. Я намагаюся поєднати в своїх роботах почуття любові до рідної землі, яке дістав від мого батька українця і мами болгарки. І у нас в родині співали українські і болгарські пісні. І я сподіваюся, що ця виставка є також піснею, яку я присвячую всім емігрантам, які залишили свою родину і носять її в своєму серці. Мені дуже приємно сьогодні було побачити виставку Олександра. Роботи його надзвичайні, кольори природні, поєднання природи, квітів. Також йому імпонують золоті фарби, які він використовує, які є дуже неординарні, а це його власний задум. Тому я дуже-дуже вражена його роботою. Я тільки декілька днів в Америці бачу, маю враження, що всі в Америці говорять українською мовою. І дуже радий, що можу показати щось нове, маю нові друзі, і дуже радію, що та виставка має такий успіх.